День за днем стежимо за абиттям Кременчука, день за днем інформуємо, ну і сьогодні підсумуємо основні події тижня, що минає. Вітаю наших глядачів і одразу відзначу. Дані щодо інфікованих коронавірусом українців, внесених карантином змін у побут мешканців міста, обмеження, попередження та рекомендації змінюються й оновлюються щодня по кілька разів. Усі актуальні повідомлення та всю суспільно важливу інформацію ми постійно відображаємо на сторінці ТРК «Візит» у мережі Facebook. Будь ласка, стежте, діліться і розповідайте своїм літнім родичам, які не так активно користуються інтернетом. Довіряйте тільки перевіреним джерелам і не піддавайтесь паніці. Якщо побачили сумнівну інформацію, не поспішайте її поширювати. Краще зверніться через той же Facebook до наших журналістів, і ми обов'язково перевіримо повідомлення і поінформуємо. Будьте свідомими, тримайте в чистоті не тільки руки та оселі, а й свої месенджери, аби у вирі неправди та маніпуляцій не прогавити важливих і дійсно значимих повідомлень. Я повторюсь, достовірну і актуальну інформацію щодо нашого міста та області разом із телефонами гарячих ліній ви можете знайти на нашій сторінці в мережі Facebook. Ну і тепер до підсумків тижня. Розпочинаємо від початку. Адже саме зі стартом робочої п'ятиденки Кременчук, як і країна, почали жити фактично за новими правилами. В стінах Кременчуцької мерії вирішили, що починаючи з вівторка, в посиленому карантині заживе Кременчук. Не всі одразу, та все ж почали поступово закриватися по місту магазини і заклади громадського харчування, перукарні, спорткомплекси, комп'ютерні та нічні клуби. Залишилися працювати лише продуктові та господарські магазини, аптеки, банки, поштові відділення та автозаправки. В супермаркетах заборонили продавати сипучі товари та ввели обмежений допуск. Крупи, цукор, також печиво, кондитерські вироби, там, де іменно ті заклади самообслуговування. Ніхто не повинен навіть у перчатках відкривати і брати, насипати ці продукти. В кожному супермаркеті є охорона, яка побачила, що вийшла людина, слідуюча заходить. І так воно буде циркулювати цілий день. Другого виходу ми поки що не бачимо, ніякої моделі. На відміну від столиці, обмеження на в'їзд-виїзд кременчуцька влада спочатку вирішила не вводити. Але уряд постановив з 18 березня тимчасово закрити пасажирське сполучення між містами. Тож з обіду середи автобуси з Кременчуцької автостанції та потяги зі станції Кременчук не поїхали у свої звичайні рейси. Введено було і обмеження щодо кількості пасажирів на маршрутах міста, дотримання як транспортних обмежень, так і свідомість підприємців рушили перевірити правоохоронці. Поліція на сьогодні працює в посиленому режимі. Ми дякуємо вам за інформацію, яка надходить на лінію 102 щодо роботи на території міста Кременчука. Як кафе та розважальних закладів, є ряд повідомлень про офіси та приватні підприємства, які надають послуги, що на період карантину вони не повинні працювати і відносно їх роботи є певні обмеження. Інформуємо також про те, що якщо на нас надходить це повідомлення, відразу ця інформація перевіряється відповідно слідчо-оперативною групою. В подальшому при прибутті власникам, фізичним особам або ж громадянам роз'яснюється саме введення обмежень. Підприємців та представників бізнесу, які підпадають під режим обмежень на території України, просимо їх дотримуватися та не перевіряти пильність оперативних служб. Тим часом низку гарячих ліній, куди городянам телефонувати у разі питань щодо стану здоров'я, створено у Кременчуці. З 8 ранку до 8 вечора за трьома мобільними номерами проконсультують сімейні лікарі. У нічний час лікар екстреної меддопомоги за номером 35011. Окрім того, щодо коронавірусу запрацювала цілодобова гаряча лінія при мерії 1563. Міське ж управління охорони здоров'я повідало про те, як діятиме у разі виявлення у місті коронавірусу. Так, нині розгорнуто і працюють 45 ліжок в інфекційному відділенні, з яких 4 – місця реанімаційні та 25 ліжок в дитячій лікарні, з яких 2 – інтенсивної терапії. Далі, у разі чого, планують розгортатися додатково.
На другому етапі, після зростання кількості пацієнтів з підозрою на ковід, протягом 3 годин ми плануємо розгорнути додатково 70 ліжок у відділенні інфекційному в лікарні інтенсивної терапії та 100 дитячих ліжок в дитячій лікарні. Перша міська лікарня – це вже буде третій етап, коли додатково ми ще розгортаємо 120 ліжок. Ми повністю перекриваємо, залишаємо планового лікування той корпус номер 2. Переводимо офтальмологію, ми звідти переводимо гастроентерологію без умов, без... Залиште нам 2 кабінети і так далі. Тобто ми повністю прибираємо, закриваємо його і робимо його фактично автономним корпусом лікарні, інфекційним корпусом в разі необхідності. Місцем обсервації, де будуть проходити 14-денну ізоляцію ті, хто повернувся з-за кордону чи хто спілкувався з хворими на коронавірус, стане лікарня відновного лікування на 120 ліжок. Щодо медичного обладнання, то наразі місту бракує апаратів штучної вентиляції легень екстра-класу. На придбання таких та іншого вкрай необхідного до оснащення для інтенсивної терапії міська влада, яка ще не так давно тринькала 10 мільйонів грошей на газету про себе, тепер надумала просити ті гроші в області. В разі, не дай Бог, ситуації критичної, то хворих повезуть саме в лікарню інтенсивного лікування в інфекційне відділення – то ми б дуже просили, щоб нам надали кошти на закупівлю апарату ЕКГ в кількості 1 штука, дефібрилятор в кількості 1 штука, монітор пацієнта в кількості 3 штуки, апарати штучної вентиляції легенів в кількості 4 штуки сучасних, кисневий концентратор на 10 літрів в кількості 2 одиниці. Нам треба по палатам інтенсивної терапії на 1-му поверсі зробити ремонт системи підведення кисню. Десь очікувана вартість близько 50 тисяч гривень. Тобто загальна сума запиту складає 1 мільйон 437 тисяч гривень. Певне, вже всі відчули ті зміни, що обмежувальні заходи внесли у побут пересічних містян. Але, мабуть, чи не найбільше перелаштовуватися довелося медикам. Адже сьогодні саме лікарі та медсестри – то ті люди, які залишаються на роботі, доки всіх нас закликають залишатися вдома. Як працюється їм і як змінилась робота медиків у Центрі первинної медико-санітарної допомоги, бачила наша знімальна група. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 відвідувачів зустрічає тишею і відчиненими на провітрювання вікнами. Поспішаємо всередину і відразу на вході бачимо медперсонал у масці із термометром. Апарат для поміряння температури безконтактний. Я нікого не пропускаю, поки не поміряю температуру. Будь ласка. Час. 36,7 – це в пределах норми. Вся процедура займає усього лишень кілька секунд. І що головне – людини прилад не торкається. За сьогодні, ну, кожному, який посещав поліклініку, ми поміряли температуру, вірніше, центр. І все в пределах норми у всіх, так що повищеної температури не наблюдалось. Окрім кількох людей, біля реєстратури коридори закладу переважно порожні. Як пояснює директорка, пацієнти до лікарів приходять за попереднім записом. У такий спосіб намагаються уникнути черг. Прийом здійснюється згідно запису. Черг у нас немає, тому що пацієнти підходять в призначений час. Чекає 1 пацієнтка. По запису на 10-20. І скажіть, чи була черга? Ні, не була 1 людина. Також, як бачите, все по запису йде. 1 пацієнтка, 1 пацієнт на прийомі. Запис 20 хвилин на прийом дається лікарю, тому черг ніяких немає. Так, по запису. На кілька годин? 10-20. А чи складно було записатися? Ні. Відразу зателефонували? Так, без проблем. Якщо на 2-му поверсі у різних кінцях коридору прийому лікаря очікували по 1 пацієнту, то у черзі до аптеки ми нарахували 4 кременчужан. Записатися ж до сімейного лікаря можна кількома шляхами. Запис здійснюється через реєстратуру, можна через онлайн, можна через додаток в телефоні. На сьогоднішній день черг немає, запис вільно. Люди дзвонять в реєстратуру до медичного реєстратора. Медичний реєстратор передає дзвінок сімейному лікарю, з якому пацієнта заключена декларація, і сімейний лікар –
дає рекомендації, якщо нема необхідності приходити пацієнту, він дає рекомендації по телефону. Зараз це дозволено, згідно 660-го наказу, це дозволено дистанційно працювати з пацієнтом. Якщо потрібний огляд пацієнта, то ми виходимо на дім і оглядаємо пацієнта на дому. Чи багато таких випадків? Небагато. Та й потік пацієнтів, як визнає медик, дещо зменшився. Через карантин посилили заходи прибирання приміщень і протирання дверних ручок. На вході навіть пропонують обробити руки антисептиком. І хоча відвідувачів з температурою на порозі закладу поки кажуть не фіксували, проте алгоритм дій, запевняють, прописано. Всіх, кого ми перевірили вчора, також не було температури ще. Пацієнти, які мають підвищену температуру, вони ізолюються в праву половину на прийом в ізолятор. Далі запрошується лікар на огляд в ізолятор. Лікар одягає засоби індивідуального захисту, оглядає пацієнта. Ну і перш за все збирає анамнез. Якщо нема підозри на коронавірус, дає рекомендації пацієнту. Тести іще не надійшли, але вони будуть. Договір вже є, рахунки вже є, ми їх чекаємо. Є у закладу і інший вхід, але відкривати його потреби поки немає, зазначають у центрі ПМСД. Пацієнтів наполегливо прохають уникати багатолюдних місць, не займатися самолікуванням і на зв'язок з лікарями найперше виходити у телефонному режимі. Ну, а у продовження про значно менш райдужну готовність до зустрічі з карантинно-коронавірусними викликами. Геть не готовими ані інформувати, ані комунікувати, виявилися посадовці Кременчуцької міської ради. Вони після введення обмежень фактично рушили в інформаційну самоізоляцію, яка тривала аж по четвер. Весь цей час джерелом інформації для міських ЗМІ були переважно обласні посадовці, тоді як міська влада геть припинила комунікацію надання інформації і відповіді на запитання. Поставити такі журналісти міста отримали змогу тільки у четвер. І ось які відповіді почули. Ви спростуєте інформацію про зупинку громадського транспорту у Кременчуці. Це питання, будь ласка, хай преса адресує на прес-службу, дадуть відповідь. Далі. Коли буде брифінг руководства по ситуації з профілактикою коронавірусу в Кременчуці? Хто це задає питання? Олег Булошев. Олег Булошев всю інформацію може отримати через прес-службу. Скільки людей на самоізоляції? Скільки звернень? Це питання вона може письмово задати через прес-службу, департамент охорони здоров'я надасть відповідь. Скільки роботників мерії відправлено в область? Дистанційну роботу, споковолення. Теж письмово дають запит, ми даємо письмово. Дальше оголошення. Де можна купити маску? Це залежить від класу захисту даних масок, теж письмова відповідь готові надати. Як розумієте, писати запити і чекати по кілька днів відповідей на них ніхто не став. Адже інформація змінюється блискавично. Тож, аби не залишати кременчужан та мешканців регіону у штучному інформаційному карантині, журналісти провідних міських медіа звернулись зі спільним зверненням на адресу президента України, правоохоронних структур, державних інституцій і медійної спільноти з проханням втрутитись у ситуацію. Публічно пообіцяв розібратися губернатор Полтавщини. До нас звернулися головні редактори кременчуцьких видань, і вони просять посприяти у тому, щоб керівництво міста було більш відкритим щодо ситуації з коронавірусом в місті і повідомляло їм, що взагалі відбувається з цього питання. Я хочу сказати, що кожного дня ми маємо відеоселекторну нараду із відповідно керівниками міст, ОТГ, райдержадміністрації для узгодження питань, для оперативного реагування на ситуацію, яка є в області. І я гадаю, що це питання ми спільними діями вирішимо. Дякую. Відзначимо спільне звернення журналістів міста на захист поінформованості громади подіяло. Від п'ятниці наші чиновники прокинулись і таки доєдналися до справи інформування містян.
Серед того, про що говорили, вражаюча ситуація, яка сколихнула мешканців міста у четвер. В цей день публічно в інтернет-просторі на сполох забили медики Кременчуцької дитячої лікарні, які, попри численні запевняння владників про готовність міста до викликів, були вимушені просити про допомогу у банальних речах, як то елементи захисту. Докладніше далі. Держава забезпечила нас лише разовими халатами та масками, але загальновідомо, що ці засоби взагалі не захищають від вірусу. Фактично, медики, які мають рятувати життя і здоров'я громадян у боротьбі з епідемією, самі залишаються беззахисними і вкрай вразливими. Це повідомлення миттєво збурило мережу. Авторка посту відзначає, звернулася до громади, бо дійсно ситуація була кричущою. Все буде, все у путі, чекайте. Ми показали строїтельні маски, які нам дали для защиты, на что сказали, что они подходят. Ну вот на следующий день моя смена и такой тревожный звонок, что поступает коронавирус. Сами понимаете, как это, что делать, как делать, мы все, мы к этому не готовы никак, потому что, ну, почему-то директора и начальника руководства не приехал к нам в этот момент. Да, онлайн давал рекомендации, как делать, решалось, куда вести ребенка, как вести. Ну, вот мы все, что было, мы на себя нацепали. А что было? Что было? Ну, те одноразовые халатики, маски марлевые, потому что сказали, маски есть, но они... Именно для коронавируса. Они ждут своего случая. Вот. А сейчас как бы еще не время. И вот мы в этих... Бахилов тоже на месте не было. Пришлось бегать в аптеку покупать. Очки оказались одни на мое личное отделение. В приемном там тоже такая же история. Вот так мы встречали. Собрались все, понимали, на что мы идем, куда мы и в чем мы идем. Никто не сбежал из нас. Все молодцы. Все вот мы были... В этой лодке. Ну. Історію медпрацівниці вже наступного дня підтвердила нам і її колега. Дівчина саме була на зміні, коли до закладу везли дитину з підозрою на коронавірус. Привезли дитину з мамою з підозрінням на коронавірус. Ми не дуже були готові до цього. У нас були захисні халати. У нас были шапочки, у нас были одни очки на всех, у нас не было бахил, которые мы пошли в аптеку и купили за свои деньги, у нас не было защитных брюк, у нас не было противочумных костюмов, которые нужны. Мы были в своей одежде вот так, мы были в халатах, да, халаты у нас были, очки были одни на всех. Чи є тести на коронавірус, чи проводився він швидкий тест? Позвонила скорая, попросила сделать им тест, на что мы ответили, что тестов нет. Так. А на сегодняшний день от ситуация якось изменилась? Немного изменилась. Купили очки, купила наша старшая медсестра приемного отделения за свои деньги. Несколько штук. А что говорит керівництво? Утром главная медсестра больницы в тот день утром сказала нам, что коронавирус не является особо опасным вирусом и специальных средств защиты не требует. Подозрение не подтвердилось, слава богу. Тест ребенку сделали. К вечеру нашли тест, сделали, не подтвердилось. Дез-средства у нас есть. Наша санитарка приемного отделения обрабатывала скорую, тоже без очков, тоже без... Средств защиты, тоже в том же халатике, что и мы, без брюк. Халатик вы маете на увазе? Это нет, легкая паутинка хирургическая, халат для посетителей. Я не знаю, какая ткань, это как правильно называется. Но... Ваша медичная сестра по приемному отделению, так, чи учениця, закупила для вас окуляры? Да. А що ще у вас є от зараз? Окуляри і бахіли нам купили. Респіратор у вас є? Да, є, респіратори є, да, кілька штук, але є, да. А виділи? Да. Сама лікарня у п'ятницю була практично наглухо зачинена для відвідувачів. Їх приймають обмежено, говорить головний лікар.
Костянтин Добрик знайшов змогу поспілкуватися із журналістами тільки телефоном. І у розмові провістив – ніякого дефіциту у лікарні немає, згодом надіславши на підтвердження фото. В дитячій лікарні на даний час достатня кількість, хоч і досить обмежена, але воно все є в достатній кількості для згідно наказу, який наказ номер 663, згідно якого ми маємо засоби індивідуального захисту. Є шапочки медичні, маски медичні одноразові, рукавички медичні одноразові, як нітрилові, так і резинові, бахілові медичні одноразові, респіратори класу FFP2, респіратори FFP3, костюми одноразові, фартухи медичні, окуляри захисні, щитки захисні, навіть протичумні костюми є. І все це є у належній кількості. Чому тоді їх не видали людям, які зустрічали швидку? Ну, от на самом деле вони якраз їх зустрічали іменно в этом в этой одежде. Тобто оці марлеві одноразові халатики, це і є оцей захист? Це не марлеві. А що це? Поясніть. Це не марлеве, не марлеве. Ці халати, вони абсолютно не марлеві. Значить, це достатньо надіжна захиста, як би та, яка одноразове, ну я не знаю, як вам об'яснити, воно не марлеве. Чи має дитяча лікарня швидкотести? Є. У якій кількості? Зараз їх 11 штук, один вже використаний. Подозрительный случай был, развеяли подозрения. И, скажем так, уже заказаны 140 тестов, в ближайшее время должны подойти. Но этот коллапс с транспортом пока не дает нам. Ми, як журналісти, точно знаємо, медичні працівники б'ють на сполох в останню чергу. Тим паче в умовах, коли вся країна в напруженні. Більше того, слова цих двох працівниць підтвердили й інші джерела нашої редакції. Чому дані рядових працівників і керівництва різняться кардинально, певне можна зрозуміти, послухавши заступницю мера Ольгу Усанову, яка провістила. Ми офіційно повідомляємо про те, що наші медичні працівники, які, можливо, які приймають, скажімо так, пацієнтів з підозрами на коронавірус, на сьогоднішній день забезпечені засобами індивідуального захисту. І якщо працівниці його зранку не видали, щоб вона одягала, то це не означає, що немає цього костюма, а це означає, що немає пацієнта з такою підозрою. Крім того, зараз ми дуже напружено працюємо щодо поповнення наших запасів, і я думаю, що наші медпрацівники будуть захищеними під час цієї епідемічної обстановки. Наостанок зазначимо, суспільний розголос таки дав результат. На щастя, цього разу все скінчилось не звільненням сміливців, які винесли проблему на загал, а таки змінами у забезпеченні. Бо те, що було на світлинах і зі слів посадовців в наявності, нарешті почали бачити і самі працівники відділень. Не тільки ситуацію з дитячою лікарнею прокоментували посадовці. Від п'ятниці вони почали врешті налагоджувати сповіщення громади, надали інформацію щодо динаміки викликів на гарячій лінії, кількості самоізольованих та повідомили, виявляється, до міста днями поверталися люди із заробітків з Італії. Інформація про те, що кількома потягами до Кременчука приїжджали люди, що повернулися з Італії. Так. Яка робота зараз проводиться? На сьогодні ми отримали таку оперативну інформацію. Ми уточнюємо списки провідників, які були в цих поїздах на вагу, отже маємо з ними зв'язок. І по ситуації будемо переводити на самоізоляцію або, можливо, вживати якісь. Ну і також пасажирів, які були в купе, відповідно, з тими людьми, які поверталися таким шляхом. Щодо повідомлень від громади, то здебільшого містяни звертаються на телефони центрів ПМСД. Тут кількість викликів коливається у межах 20-30 щодня. В динаміці можемо сказати, що 17.03 було з подібними питаннями про захворюваність на COVID-19 та як поводитися пацієнтам із підозрою, 3 звернення.
18.03 було 10 звернень, 19.03 було одне звернення. Нагадаємо, лінія 1563 працює цілодобово, де можуть в телефонному режимі роз'яснення надати медичні працівники. Окрім цього, створені гарячі лінії мобільні в центрах первинної медико-санітарної допомоги. За 16.03 таких звернень зареєстровано 31, за 17.03 36, за 18.33, за 19.23. Окрім цього, з 18.03 в місті переведено на самоізоляцію 10 осіб, 19.03 – 12, і станом на 20.03 таких осіб 25. З усіма цими людьми налагоджений контакт, всі люди свідомі і знаходяться на самоізоляції. На коронавірус станом на п'ятницю було протестовано 7 людей, з яких 1 дитина. Результати у всіх негативні, підозри не підтверджено. Що ж до рівня захворюваності на грип та ГРВІ, то маємо. За перший тиждень у нас зареєстровано 1623 захворюваності на ГРВІ. На цьому тижні зареєстровано 1504 захворювань на ГРВІ, що становить мінус 18%. На грип на першому тижні зареєстровано 81 випадок, із них всі 81 пацієнтів госпіталізовано. На цьому тижні 73 випадки та 71 госпіталізований. Зменшення захворюваності на 10%. Пневмонію захворювань на першому тижні 252 випадки, госпіталізованих 233 випадки. На цьому тижні 166 випадків, 128 госпіталізовано. Зменшення захворюваності по пневмоніям на 35%. Це день за днем. Ми продовжуємо випуск. Протягом всього тижня ми частинами публікували інтерв'ю із Аксакалом, епідеміологом, полковником медичної служби, заслуженим лікарем України Петром Маційчуком. Незважаючи на свій поважний вік, пан Маційчук нині очолює відділення дезінфектології державної установи Полтавський обласний лабораторний центр МОЗ України. І до нього дослухаються найвищі чини області у своїх рішеннях про карантин і карантинні заходи. Головні і нагальні тези з інтерв'ю далі у відеоматеріалі коротко. Коронавіруси відомі медичній спільноті, науковцям 60-х років 20-го століття. Але ті коронавіруси, які були тоді, вони не викликали такого тяжкого перебігу. А тим більше, майже не було летальних випадків. Що стосується сьогоднішнього коронавірусу, то, по-перше, він дуже контагіозний, тобто дуже заразний. І віднесений до особливо небезпечних інфекцій. Хоч перші були, так сказати, рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, що особливо не потрібно панікувати. Це звичайна небезпечна інфекційна хвороба, яких багато, але ж потім було переглянуто це рішення. І буквально наказом Міністерства охорони здоров'я ця інфекція вже занесена до особливо небезпечних. Чого? Тому що для неї характерні всі шляхи передачі. А саме від тварини до людини. Від людини до людини. І не просто повітряно-крапельним шляхом передачі, а всі шляхи і механізми, які відомі на сьогоднішній день, характерні для коронавірусної інфекції. А саме повітряно-крапельний, фекально-оральний, контактно-побутовий, через харчові продукти м'ясні, якщо вони неякісно оброблені термічно. І є повідомлення з китайських вчених про те, що і медиків, про те, що і дітки внутріутробно інфікуються у вагітної мами. Тобто йде інфікування через плаценту. По-друге, є дані,
що інкубаційний період не 14 днів, а 21, 24 і 27 днів. Стоїть ж від китайських медиків. По-друге, в інкубаційному періоді вони являються заразними. Люди в інкубаційному періоді, на превеликий жаль, являються заразними, що не характерно для грипа і гострих респіраторних інфекцій. Людина може взагалі не мати клінічних проявів, а вона заразна і багато переносить цю інфекцію безсимптомно. По-друге, от є тести, про які нам зараз говорять, що провели тест і все нормально, не виявили, абсолютно ні про що не говорять. Тести, якими зараз визначають, чи позитивний, чи негативний, появляються тільки позитивні тоді, коли людина клінічно перехворіла або захворіла, і антитіла появляються з 3-го по 5-й або 7-й день захворювання. А якщо людина має вірус, на сьогоднішній день немає таких тестів, а вона може в будь-який час захворіти. На 10-й день зробили тест, він негативний, а вона через тиждень захворіла. А до цього вона інфікувала. Діареї немає при грипі, а тут є діарея. Тут є кон'юнктивити, яких при грипі практично теж немає. І деякі ще інші моменти, яких немає при гострих респіраторних вірусних інфекціях. Саме головне, повинен бути у людей умовний рефлекс. Прийшли додому, десь чи з магазину, чи з якоїсь установи, чи з міського транспорту, помити руки з милом, а потім ще бажано обробити спиртовими антисептиками швидкої дії. Вони зараз є. По-друге, старатися не перебувати, особливо людям похилого віку. Чому людям похилого віку? Тому що по статистиці китайській і по статистиці уже західних країн Італії, Іспанії, Франції якраз дуже важко переносять з летальним ісходом люди похилого віку. Чому? У їх вже є до цього часу багато своїх соматичних захворювань хронічних. Імунітет набагато знижений, тому вони дуже вразливі. Позитивно те, що не хворіють діти. Або дуже мало. А якщо хворіють, легко переносять. Це вже позитив. Друге, якщо людина захворіла, обов'язково потрібно залишатися вдома. Не бігти до лікаря в амбулаторію сімейної медицини. По телефону повідомити, що в мене є температура, а якщо, не дай Бог, був контакт, і це відомо, з хворим на коронавірус, там уже будуть зовсім інші заходи. І якщо температура висока, задуха, сухий кашель, температура піднімається вище, слабкість наростає, обов'язково звернутися на 103 для того і попередити, що в мене був контакт з хворим на коронавірусну інфекцію, і в мене така клініка. Негайно доставити в інфекційний стаціонар, де буде надаватись відповідна терапія, а можливо і підключення до апарату штучної вентиляції легень, який подає кисень. Та не тільки про коронавірус говорив пан Маційчук, а й про таке важливе нині питання – минулого, сьогодення та майбутнього дезінфекційних станцій. Дивіться та слухайте. Мій сьогоднішній співрозмовник і досі не може збагнути, як можна було 7 років тому позакривати по всій Україні ці установи. Ви впізнаєте ось цю будівлю за моєю спиною? Правильно, це колишня Кременчуцька дезінфекційна станція. Ми просто не могли не навідатися до цього будинку, що знаходиться на вулиці імені славного нашого кременчуцького лікаря Овксентія Богаєвського, опісля почутого у Полтаві сумного спомину. Спомин той, ой як на часі сьогодні. І коли намагаєшся розкласти у своєму мозку усе це по полицях, мозок просто відмовляється розуміти те, що сталося. Ще якихось 7 років тому у таких медзакладах щоденно кипіла робота. Відволікалися хіба що на свята. І нікому навіть у страшних снах не могло прибачитися, що ось так плачевно для них
І ганебно для держави закінчиться справа, яку плекали цілі покоління наших лікарів. Плекали, ризикуючи своїм власним життям, кожного дня. Наш полтавський аксакал держслужби каже, начебто і схаменулися сьогодні. Ну, було заявлено про те і в Раді національної безпеки і оборони, що потрібно відновлювати санепідслужбу, яка була 7 років тому назад ліквідована, дезінфекційну службу, яка також була ліквідована як фрагмент санепідслужби. Але це ж поки що нормативних документів на рівні Кабінету міністрів, Верховної Ради ми не бачимо. На сьогоднішній день ми маємо то, що залишилися в нас обласні лабораторні центри, в складі яких є вірусологічна лабораторія, бактеріологічна лабораторія, санітарно-гігієнічна, радіологічна, от, і декілька оперативних підрозділів. У нашому обласному лабораторному центрі 2 епідеміолога. Ну це ж зовсім недостатньо. Ви розумієте? 2 лікаря-дезінфекціоніста по штату на всю область. Це ніщо. Порівняно з тим, що було, ви розумієте? Тому ці служби обов'язково треба відновлювати і забезпечувати кадрами, яких немає. У нас закриті 5 років тому назад лікувально-профілактичні факультети. У нас ні жоден вуз не готовий цих спеціалістів. Така ж, як у Кременчуці, була дезінфекційна станція, звичайно, і у Полтаві. Вона займалася дезінфекційними, робила заключну дезінфекцію в осередках інфекційних захворювань. А госпожа Супрун, всім відома, сказала, що не потрібно робити заключну дезінфекцію в осередках, де є хворі з відкритою формою туберкульозу. Ви розумієте? Це нонсенс. Госпіталізація дезінфекційної станції мали в своєму складі госпітальне відділення для госпіталізації хворих. Так звані госпітальні відділи, і вони займалися виключно госпіталізацією інфекційних хворих. Потім ці машини, якими вони госпіталізували інфекційні хворі, дезінфікувалися ретельно для того, щоб вони не стали фактором передачі в подальшому для інфекційних, для перевезення інших хворих. Розумієте? Що вони робили з одягом? Одяг цей обов'язково підлягав камерній дезінфекції. Ці люди були, вони знали, як себе уберегти, от, займалися особистою гігієною, вони знали, як це дотримуватися, всі протиепідемічні заходи безпеки. Як правило, серед них майже ніколи не було хворих. Кожен тиждень у нас на дистанції в Полтаві був, так сказати, банно-пральний день, де приходили бомжі, вони обов'язково проходили повну санітарну обробку, їм була організована, так сказати, по суті, лазня, вони милися, а в цей час їх одяг, як правильно, з педикульозу, проходив камерну дезінфекційну обробку. І поки вони помились, одяг уже був продезінфікований. Вони одягали їх абсолютно небезпечний уже, тому що всі там мікроби, всі віруси, які були на цьому, були знешкоджені. В тому числі і педикульоз, і воші. Ми висівали із вошей навіть збудники висипного тифу. Посилали ці, так сказати, екземпляри у Львівський науково-дослідний інститут, який займався цією проблемою, але Супрун його ліквідувала, цей інститут. Ми вже дзвонили, а як, куди зараз посилати? А для чого посилати? Дійсно, а для чого? А для чого населенню взагалі щось знати про ситуацію? Тримати людей у незнанні, схоже, це вже стало нормою, принаймні у нашому місті. Готуючи цей сюжет, ми знайшли в архіві безліч наших випусків новин за останні майже 20 років. І кожного тижня ми мали сюжети про прес-конференції з міської санепідстанції, особливо за часів, коли її очолював Віктор Акімов. Тільки сьогодні розумієш, як це було потрібно. Ішло постійне висвітлювання рейдів, перевірок.
Журналісти оперативно доносили громаді щотижневі зведення, і особливо у періоди зі спалахами хвороб, як то, приміром, той же пташиний грип. Тоді практично щодня ми знали цифри і розуміли ситуацію. У роки, коли були спалахи певного штаму грипу, прес-конференції активно збирав і Міськздороввідділ. Його очільник пан Валерій Литвиненко ніколи не уникав телефонних дзвінків від жодних ЗМІ. Політика і медицина тоді крокували окремо. Медикам не забороняли спілкуватися із журналістами, бо нічого важливішого за здоров'я у світі немає, і громада має бути обізнана, вчасно і швидко повідомлена про будь-яку епідситуацію у місті. Тепер же хаос і паніка, і нікого, хто б давав нині дані про наших захворілих і пролікованих. Про тих, хто приїздить до міста з Європи. Про тих, кого забирає швидка і хто вже в реанімації. Хіба що у більшості своїй щасливі повідомлення про щасливий Кременчук у газеті щасливої фіолетової влади. Новій газеті за майже 10 мільйонів гривень. А тим часом люди побоюються, що до апаратів штучного дихання у реанімаційні відділення наших лікарень будуть доправляти хворих з підозрою на коронавірус. Лікар Мацейчук запевняє, це має бути виключено. Апарати, якщо складеться така ситуація, мають йти до інфекційних відділень. Значить, ці апарати будуть передані інфекційній лікарні, в палати інтенсивної терапії, в майстерські бокси, і там буде надаватися їм допомога. У лікарні соматичні вони не попадуть, я так думаю. По плану Кременчуцького вашого відділу охорони здоров'я, я не знаю, якщо, не дай Бог, буде багато таких хворих, то вони будуть переформатовані, ваші лікарні, іменно під інфекційний стаціонар. І тоді вже в цьому інфекційному стаціонарі буде сконцентрована ця апаратура для штучної вентиляції легень. Про те, як то воно буде далі, покаже час. Що мали і що маємо у службі, яка десятиліттями протистояла небезпечним інфекціям у нашому місті, бачимо зараз. Люди, які це будували, точно знали, для чого і для кого, і навіщо вони будують цю установу. А збудована була вона у Кременчуці ще зовсім недавно. Віруси ніхто не відміняв. Пандемії і епідемії були, є і будуть на цій землі. Ми займалися контролем режиму стерилізації і дезінфекції всіх лічебних учреждень міста. Второе. Мы занимались госпитализацией инфекционных больных с домашних очагов в инфекционную нашу больницу. Третий раздел. Мы занимались дезинфекцией в очагах. Это была дезинфекция заключительная и еще плюс, если надо было, камерная. У нас же было камерное отделение. Ну, это в камерах обеззараживали личные вещи больных. А третий раздел – это борьба с педикулезом. Со всего города к нам шли на дезобработку, на контроль. После того, как мы помогали очиститься от этих вшей, потом они приходили к нам на контроль, и мы делали допуск в детские сады, школы этих детей. В основном же поражены дети. Вот. Попутно, когда к нам обращались, мы же были бюджетной организацией, поэтому государство там какие-то копейки давало на камерную обработку, к нам попутно обращались бомжи, которые всегда ходили во вшах, мы их обрабатывали полностью. Исполком, конечно, нас хотел своим отделом каким-то сделать, чтобы день и ночь мы этим занимались, и обогревом еще, и что-то, и кормили их, я категорически отказалась, потому что денег они не давали, а держава тоже не давала. А население вшивое, будем говорить. Это шла профилактика сыпного тифа. Сыпной тиф – это страшная болезнь, которая передается именно через укусы вшей. Тримаємося, громадяни, і не забуваємо мити руки. Як то кажуть, спасіння потопаючих – справа їх чистих на сьогодні рук.
Це день за днем рухаємось далі. Коронавірус продовжує породжувати страхи у городян. Люди переймаються, як убезпечитися у своїх багатоповерхівках. Звертаються до нас, ну а ми досліджуємо. Це я сьогодні обирала, ми ще запах стоїть. А я і ручки дверні, все. І два прольота лісниці. Ну я ж тут знімаю весь під'їзд, розумієте? Весь під'їзд – то не багато, не мало, аж 10 поверхів. Біля своєї квартири, каже пані Тетяна, вона ще в змозі провести вологе прибирання. Однак у під'їзді 40 квартир. І нині, коли місто разом з усією країною навсю трублять про карантинні заходи, пані Тетяна занепокоїлася й собі. Людей багато ходять. Люди вот идут с работы, общаются, ну все равно, ну надо. Я позвонила в службу допомоги мэра. Сейчас, говорю, такая обстановка, почему не дезинфицируются подъезды? И те же кабины лифтов и все. Она мне отвечает, во-первых, такого пункта нет, а во-вторых, пишите жалобу на ЖКХ и все. Варто зазначити, у столиці міська влада ще тиждень тому дала доручення своїм керуючим компаніям проводити дезінфекцію ліфтових кабін, сходових клітин та під'їздів житлових будинків. Як йдеться на сайті Київської міськради, в умовах попередження поширення коронавірусу запроваджено посилене прибирання у житлових будинках. Раз на добу там мають мити спецзасобами коридори та сходи. А для аналогічної дезінфекції будинків ОСББ комунальні керуючі компанії мають видавати дезінфікуючі речовини. Так розпорядилася столична влада. Подібного кроку, каже пані Тетяна, хотілося б і від влади Кременчуцької. А якщо вже буде, як говориться, розпорядження вищестоящих, то тут уже ж нікуди діться. Я думаю, що це мер должен зробити. Вказівку? Звісно. Або хоча б у нас є відділ ЖКХ. Однак, не чекаючи розпоряджень з мерії, управляючі компанії таки вирішили проводити в своїх багатоповерхівках дезінфікуючі заходи. Спочатку про те сповістив керівник міста для людей Кременчук. Ми внутрішнє рішення по компанії прийняли, будемо, несмотря на те, що в тарифі це немає, будемо робити дезінфекцію вхідних груп. Тобто вход до під'їзду, перший поверх до ліфта, перила, кнопки домофонів, замків на дверях, ручки дверей, а також кнопки в ліфтах. Плануємо кожного дня в кожному будинку так це робити. Потрібно дещо там перекваліфікуватись, можливо, ще якийсь персонал оперативно прийняти на роботу. Так як підкреслюю, ця послуга не була в тарифі, тому ми зараз оперативно приймаємо рішення, як це якомога швидше зробити, щоб кожен день була ця періодичність щодо дезінфекції вхідних груп до під'їздів. А це означає, що там потім будете якось переглядати тариф? Поки це питання не розглядалося. Що дезінфікуватимуть вхідні групи у своїх будинках, пообіцяв і директор житлорембудсервісу. І вже наступного дня на підтвердження того, що взялись до діла, прислав світлини. А з понеділка, обіцяє Олександр Бондаренко, до роботи стануть мобільні групи, які дезінфікуватимуть під'їзди спеціальним розпилювачем. Там же, куди у нашому місті не дійде дезінфекція, вже фахівець з профілактики інфекційних захворювань радить, перше і головне, якомога частіше провітрювати під'їзди, самоорганізовуватися і, звісно ж, не впадати у паніку. Основною мірою профілактики любої вірусної інфекції, в тому числі коронавірусної інфекції, є проветривание сквозное, поэтому если люди беспокоятся по поводу нахождения вируса в парадных подъездах, необходимо просто обеспечить проветривание. Большое значение имеет самосознание людей. Больной человек должен оставаться дома. Хотим мы организовать в доме, в парадных подъезде какие-то меры защиты, мы пользуемся обычными бытовыми моющими, дезинфицирующими средствами, которые в широком спектре представлены сейчас в хозяйственных магазинах. Ну і низку рішень стосовно буття міста в умовах карантину у п'ятницю ухвалив виконавчий комітет. Від півночі суботи у місті закрито всі ринки. Працювати можуть тільки аптеки і стаціонарні магазини, розміщені на прилеглій території. Тож по м'ясу і городницькі продукти тепер тільки у магазини. Про посилення заходів щодо профілактики захворювань на коронавірусну інфекцію у місті Кременчуці. Ключові тези даного рішення – заборонити на території міста Кременчука з 0:00 хвилин 21.03.2020 проведення
ярмаркових заходів та здійснення торгівлі на територіях ринків незалежно від форм власності через пересувні тимчасові споруди, у тому числі через сезонні літні майданчики громадського харчування, лотки, прилавки тощо. З 00:00 21.03.2020 роботу міських ринків, у тому числі павільйонів з продажу свіжої риби, м'ясної та молочної продукції, за винятком стаціонарних магазинів з продажу товарів, визначених постановою Кабінету міністрів від 16.03.2020 номер 215, розташованих на територіях ринків. Тобто на територіях ринків можуть працювати продуктові магазини, аптеки, інші заклади, які мають можливість таку працювати в інших районах міста Кременчука. Вся виносна торгівля, торгівля через лотки, через автомобілі з викладанням продукції біля цих автомобілів, інші форми виносної такої роздрібної торгівлі забороняються. Ну і крім того, цим рішенням забороняється надання послуг з тимчасового проживання в хостелах та квартирах, будинках, які здаються подобово. Тисячу масок для кременчуцьких медпрацівників передали у п'ятницю волонтери. Того ж таки дня, як сповістив міський голова, до Кременчука мала надійти і партія масок з області, в якій одягнуть вже не тільки медиків, а й правоохоронців. І ми сьогодні направили транспорт в Полтаву з метою отримання додатково масок, які виділялися через Держрезерв. Я думаю, що до кінця дня вони будуть для забезпечення медиків, працівників національної поліції, патрульної поліції в роботі з виконання тих завдань, які були поставлені перед ними. Ми очікуємо надходження 23 тисяч масок від обласної державної адміністрації. Медиків возитимуть безкоштовно і позачергово. У зв'язку з численними скаргами медпрацівників на те, що їм складно зараз потрапити на свої робочі місця. На період карантину працівникам лікарень роздадуть спеціальні посвідчення, завбачивши, які перевізники, як комунальні, так і приватні, мають першочергово і безкоштовно вести їх пред'явників. Маршрутникам місто обіцяє надалі відшкодувати вартість проїзду. Від городян же чекають розуміння. Завбачивши у черзі до автобуса медпрацівника, просять пропускати того без черги. Не виключено, що подібні посвідчення на право позачергового і безоплатного проїзду отримають надалі і працівники служби ДСНС та поліції, повідомили в мерії. Окрім того, згадали нарешті у мерії про те, що інфекційне відділення лікарні Кременчуцька, яке у разі появи у місті коронавірусу стане першим у порятунку таких пацієнтів, на сьогодні не має кисневої станції. У п'ятницю виділили 100 тисяч гривень лікарні на проведення лінії транспортування кисню до боксів. Будувати ж кисневий склад для інфекційки днями вже розпочало підприємство «Кредмаш». А за майже 154 тисячі гривень місто вирішило накупити 13 установок, які будуть проводити дезінфекцію транспорту. Йдеться про генератори туману. То такі оприскувачі, які можуть працювати як із сухими, так і з рідкими дезінфікуючими речовинами. Частину тих пристроїв направлять на тролейбусне управління для обробки салонів громадського транспорту. Частину нададуть службі ДСНС для дезінфекції транспорту в разі встановлення постів на в'їздах у Кременчук. І по одному засобу передадуть на кожну міську лікарню. А тим часом платіжні термінали по місту можуть вже скоро призупинити свою роботу. Бо, на думку мера, вони є джерелом розповсюдження інфекції. Вимкнути від електроживлення такі проситимуть їх власників, ризикують потрапити під заборону і термінали банків, якщо банківські установи не забезпечать їх регулярного дезінфікування. Зупинимо коронавірус дисципліною. Від учора вулицями Кременчука почала їздити спеціальна машина ДСНС з гучномовцем. Таким чином у нашому місті організували оповіщення населення про карантин і заходи щодо запобігання інфікування. Таке сповіщення будуть здійснювати двічі на день впродовж тривання карантину. Курсуватиме авто усіма мікрорайонами міста. Тож кременчужанам радять не лякатися, а зберігати спокій і дотримуватися правил карантину. А керманич ДСНСників області Володимир Сологуб вкотре закликає усіх мешканців Полтавщини дослухатись до порад рятувальників та дотримуватись усіх необхідних заходів безпеки. Служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей,
Під час перебування на вулиці одягати захисні маски. Зберігати дистанцію між людьми не менше, ніж 2 метри. Та дотримуватись особистої гігієни. На весь період введення карантину кременчуцькі рятувальники проводитимуть роботу щодо попередження громадян про розповсюдження коронавірусу. Щодня буде двічі на день виїжджати рятувальний автомобіль з застереженнями через гучномовець до громадян. У п'ятницю близько першої години дня знов палав сухостій. Цього разу горіла суха трава і очерет у Маламівці. Вогонь підійшов в притул до людських дач. Рятувальники вкотре прохають кременчужан і мешканців району не спалювати сміття і бути обачними. Втім, кожен день виїжджають на подібні виклики. Особливо небезпеку пожежі несуть у таку вітряну і суху погоду, як зараз. Щоб побачити, до чого призводять наслідки людського недбальства, наша знімальна група відвідала місце, де саме вогнеборці ліквідували масштабну пожежу. Картина, яку побачили, вражає. І на завершення про духовне життя. Церква залишила для вірян свої двері відчиненими, але ввела низку правил протидії коронавірусу. Замість цілування святинь просто кланятися у причащенні, користуватися разовим посудом, а літнім і слабким людям краще взагалі не ходити до церкви і молитися вдома. Радить духовенство. Високопреосвященніший архієпископ Полтавський Кременчуцький Федірчин, це наш правлячий архієрей, він своїм наказом благословив, щоб ми благословляли людей, а люди не цілували руку священнослужителя. Щоб люди не цілували святі образи, якщо кожен же із нас приймає рішення, знову повторюся, є острах. Навіщо? Щоб потім людина з цим жила і не знаходила собі спокою. Достатньо того, що ми осінили себе хресним знаменням і вклонились, виказали Господу і Спасителю нашому Ісусу Христу цю шану і любов. Те, що стосується святого причастя, так, ми проводимо загальне святе причастя віруючих, але уже, наприклад, запивку ми подаємо в одноразовому посуді, ці пластикові стаканчики. Я наголошую на тому, що ваша кілейна молитва, тобто молитва вдома, вона теж почута Богом і теж благословенна. Не сумуйте від того, що у вас не буде можливості відвідувати всі недільні або святкові богослужіння. По можливості дотримуйтесь православного посту, перебувайте в молитвах, будьте смиренними, в терпінні, терпеливості, треба пережити це випробування.
Такою була остання інформація випуску. За актуальними змінами, нагадаємо, ви можете стежити на нашій сторінці у Фейсбук. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі, і тут є не тільки сумні, а й радісні повідомлення. Зокрема, щодо вже перебореної хвороби одним з інфікованих українців. Тож, сподіваємось на краще, миймо руки, бережемо себе і використовуємо час самоізоляції для гарних справ і на користь нашим родинам. Будьте здорові і щасливі! У нашому місті.